Стрілянина у спальному районі столиці. Напередодні ввечері на Троєщині стався озброєний конфлікт за участі місцевих мешканців та нардепа Сергія Мельничука, колишнього комбата батальйону «Айдар». За однією з версій, не поділили приміщення дитсадка. Стрілянину, за версією активістів, розпочав охоронець нардепа. Пізніше в мережі з'явилося відео цієї сутички. Там видно, постріли лише більше розлютили місцевих. Вони почали бити вікна і проколювати колеса автівки, в якій сидів Мельничук. Ой, ты пугал? Выходи, стреляй! Выходи, стреляй! Да. Охоронець Сергія Мельничука заслуховує. Поймали негодяя Мельничука, громада 19-го района. Опять был замечен в рейдерских захватах. Захватишь детского садика, помогал рейдерам. Был сегодня задержан хлопцами, атошниками Деснянского района. Вот сидит в машине, боится выйти, хотя кричал, что я боевой офицер.